беззаперечні докази присутності російських військ на сході України, повідомив Петро Порошенко на саміті Радбезу ООН. Президент показав паспорти солдатів і офіцерів, які перебувають у в'язницях за незаконне захоплення української землі. Після глава держави відправився на Генасамблею ООН. Там підкреслив, Україна – мирна країна. Для протидії російській агресії необхідно вести миротворців, аби забезпечити надійний міжнародний контроль над тимчасово окупованою територією. Ви лише подумайте, захоплення землі, що належить нашій нації, викрадення людей, ведення гібридної війни, знищення цивільного літака, поширення брехні по всьому світу. Невже це поведінка, яку ми очікуємо від постійного члена Ради безпеки? Росія не робить свій внесок в міжнародну безпеку, але є її найбільшою загрозою. Це єдина країна у світі, у якій постійні конфлікти, гарячі, заморожені або потенційні майже з усіма її сусідами.